Два незаконних контейнери на 4-му секторі Калинівського ринку для Володимира Святошнюка стали останніми в кар'єрі директора цього підприємства. З ним розірвано трудову угоду. Щоправда, його звільнено, але торгівля активно продовжується. Отож, одним з питань засідання наглядової ради – негайне знесення металевих конструкцій. Що ви приймаєте рішення, що просто ми їх зносимо. Там єдине, що є технічна проблема, що там вони облаштовані ролетами, і їх вивезти, якби це було просто контейнера, то можна було краном завантажити і вивезти. Є ролети. Якщо ми почнемо пошкоджувати ролети, ми фактично попадемо всередину, щоб не було у нас потім претензій. Питання демонтажу стоїть принципово, оскільки лише на одному контейнері умілі махінатори заробили майже 50 тисяч доларів. І ці гроші успішно пройшли повз міський бюджет. Для того, аби вирішити цю проблему, депутати запропонували, аби адміністрація Калинки підготувати лист попередження, щоб до понеділка було винесено майно, чи до неділі. З понеділка офіційно буде організований демонтаж. Під час засідання вирішили вручити листа про обов'язок вивезти товари з контейнерів та їх самовільно демонтувати. У разі відмови ліквідація металевих конструкцій буде публічною. 29 грудня також стане днем демонтажу наметів з продажу прохолоджуючих напоїв «Руть», які за неофіційними даними належать депутату Юрію Ватаманюку. З понеділка не всі будуть демонтовані. Будуть подавати на нас суд чи не будуть подавати суд з понеділка, всі точки будуть вивезені на Косгор. І попитаємося з них стягнути за ці дні, що вони стояли, ту заборгованість. Окрім того, адміністрація ринку повинна переглянути договори з підприємцями, які спеціалізуються на сезонній торгівлі, аби ті демонтували свої намети. А спільно з департаментом економіки розробила положення встановлення таких об'єктів на Калинці лише на конкурсних засадах. Це не може бути на проходах, тротуарах, в'їздах, проїздах, стоянках, біля туалетів, біля сміттєзбірників. Виконком Чернівецької міської ради без рішення сесії передав на баланс Калинівського ринку кінотеатр імені Івана Миколайчука. Цей заклад культури впродовж багатьох років знаходиться в занедбаному стані. Олексій Каспрук знайшов спосіб, як оживити кінотеатр. А виконавчий комітет, за словами експертів, бачення мера реалізовує. Не можна відразу, лише зробили крок, відразу його рубати. Правильність цього кроку покаже час, але треба керівнику міста дати можливість ті кроки, які він хоче робити, зробити, не заважати. Прозоро. Нехай буде прозоро, але він зроблений вже. І, можливо, є бачення у керівництва міста, якісь додаткові резерви заробітку калинівським ринком. Реконструкція кінотеатру імені Івана Миколайчука ляже на плечі підприємців. Кілька років тому спеціалісти підрахували вартість робіт. На той період ремонт закладу потребував понад 8 мільйонів гривень. Нині ж це коштуватиме майже у два рази більше. Тож члени наглядової ради, вивчивши це питання, рекомендували вивчити доцільність передачі кінотеатру на баланс Калинки і це питання винести на сесію міської ради. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.